Вітаю! Це 45 хвилин, в яких ми кожного дня досліджуємо події, що впливають на нас сьогодні і впливатимуть завтра. І знаєте, я сьогодні дозволю собі найбільше сказати. Нині впливають і повсякчас. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Тож поговоримо про те, як росіяни знову намагаються позбавити Кремли батьківщини. Також сьогодні День вишиванки. І поговоримо про те, що один український оберіг – це почуття гумору, ну і, звісно, наші вишиванки. І спробуємо зрозуміти, чому росіяни опинилися у полоні власних стереотипів і прогавили ренесанс української культури, що вже казати про їхню власну. Отже, тепер по порядку. Сьогодні в Україні та в багатьох країнах світу вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. 79 років тому радянські силовики жорстоко депортували близько 200 тисяч кримських татар до Середньої Азії, позбавивши батьківщини цілий народ. Депортація мала катастрофічні наслідки для Кремли в місцях заслання. Протягом року від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад 30 тисяч кримських татар. Лише після розпаду Радянського Союзу Кремли мали змогу повертатися до Криму. От про все це далі будемо говорити з Олексієм Савченком. Це кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Національного музею історії України і куратор виставки «Мірас спадщина», присвячені традиційній культурі кримських татар. Я вас вітаю. Доброго дня. Безумовно, в цей день сьогоднішній так співпало, знаєте, що ми згадуємо про злочин проти кримських татар, і в цей день ми святкуємо День вишиванки. І такий собі збіг, в ньому є навіть символ, символізм певний. Давайте поговоримо якраз про те, що собою являє кримськотатарська культура, і наскільки вона важлива є для, власне кажучи, історії України та й для України самої. Ну, кримські татари – це корінний народ України і безпосередньо Криму. Тобто ця спільнота, вона не прийшла в Крим кримськими татарами, вона сформувалась в Криму. І іншої історичної батьківщини у кримських татар немає. Тому традиційна культура кримських татар є частиною невід'ємної культури України. І, власне, в культурі кримських татар вишивка відіграє дуже важливу роль, тому що тут існує і регіональна традиція, і безпосередньо традиція мусульманська, тому що в ісламі не прийнято відтворювати світ таким, як його створив творець, тобто Бог. І в кримськотатарському орнаменті, наприклад, окремі елементи можуть означати і чоловічі знаки, і жіночі знаки, і знаки обереги. Тобто, наприклад, тюльпанчик – це у нас символ молодого чоловіка, так, сербі або серві – також чоловічий символ, роза гюль – це символ жінки, так само, як і мигдаль – це символ юної дівчини. І з допомогою цих от візерунків, наприклад, носії культури вже багато століть між собою комунікують. Тобто таким чином на обрядових речах, які наречена готує для весільного подарунку до козлику, у речах обрядових, ці от візерунки, ці орнаменти, вони дають змогу передати якісь фундаментальні цінності, ну, банально побажати захисту сім'ї, передати бачення майбутньої сім'ї дівчиною своєму майбутньому чоловіку. Тому вишивка – це от, ну, жива традиція, живий елемент і дуже важливий елемент ідентичності, тому що по вишивці, елементам одягу, в багатому мережеві етнічному Криму можна було визначити не лише до якої конфесії належить носій культури, а ще і до того, до якої релігії, чи регіону, чи віку належить людина, яка носить той чи інший тип одягу чи вишивки. Тобто можна сказати так, що те, що як от ми ставимося до вишиванки, так само така культура, вона є і у кримських татар, так само зберігається, і значення має таке ж саме. Тобто кримсько-татарська вишиванка і українська вишиванка, вони споріднені. Ну, тут скоріше на рівні символів і сенсів, тому що все-таки кримсько-татарська вишивка і взагалі орнаментальна традиція, вона має глибоке
символічне значення, це безперервна традиція, це елемент нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, до речі, з 2021 року від України. І так вона відображає внутрішній світ народу, і це знову ж таки спосіб комунікувати між собою. Тому так, на такому рівні, звісно, споріднена. Я навіть більше, знаєте, от у мене таке враження, що подивитися, власне кажучи, на герб України, тобто тризуб, і подивитися на символ або герб кримськотатарського народу тамгу, то ми побачимо, що фактично вони теж між собою трошки схожі, просто, можна так сказати, перегорнуті. Але по великому рахунку ми бачимо спорідненість різних символів між Кримом, історичним Кримом і, власне кажучи, Україною. Ну, слухайте, навіть не треба далеко ходити. Український козак Мамай, є така версія, що він був саме з Криму, з кримських татар. Ну, козак Мамай – це, скоріше, такий ногайський образ. Але, власне, так, слово Мамай – воно тюркського походження. От, знаєте, на якомусь етапі ми шукаємо очевидних сенсів і очевидних збігів. Тобто, слова, наприклад, люлька, так, або тютюн, або кава, або фільджане, філіжанка, так, або там козак. Це все добре, але тут скоріше варто вже думати про якісь більш глибинні сенси, ті ж самі ціннісні сенси, чи сприйняття, наприклад, оточуючого світу, сприйняття природи, сприйняття один одного. У кримських татар і українців ці сенси, вони надзвичайно подібні, тому що це любов до рідної землі, це от екологічність культури, так, коли дійсно існують багато живих традицій і дуже шанобливого ставлення там до природи, до близьких, до сім'ї. Тобто ці от речі вони теж об'єднують, і не лише з очевидних причин, якихось мовних запозичень чи там візуального стилю одягу, а навіть більш фундаментальних насправді. Я коли готував сьогоднішню програму, я для себе визначився, що я вирішив сам для себе з такою собі назвою вишиванка. Вона ж українська вишиванка або вишиванка, вона зшиває всю країну. І от ми коли говоримо про Крим, де є свій аналог вишиванки. До речі, як називається кримськотатарською мовою буде вишиванка? Вишиванка як такого слова немає буквально перекласти, але кримсько-татарський орнамент називається «орнек». Тобто це буквально переклад слова «узор», тобто орнамент. Зрозуміло. І цим орнаментом покривають не лише предмети з тканини, тобто вишивку, але ще і посуд, наприклад, і інтер'єри оселі. І для мене важливо, і в тому числі знову говорити про те, що сенси, от український Крим, це дуже важливий момент. Але якщо подивитися на історичну, скажімо так, спадщину, ми таке враження, що трошки, дивіться, як по великому рахунку, з моменту, як Крим був переданий, причому, наскільки історія не буде в даному випадку брехати, не те, щоб він просто був переданий, нам подарували Крим Україні, це не зовсім вірно. Фактично попросили Україну рятувати Крим, тому що в 50-х роках Крим перебував у повному занепаді, не було води, не було інфраструктури. І це треба було відбудовувати. А цей час РСФСР, так звана, тобто Радянська Росія, вона всіх своїх людей, яких звозила до Криму, вони не знали, що робити ані на землях Криму, вони не знали, як поратися з землею, вони не знали, що робити в таких кліматичних умовах. І єдиний, хто міг тоді врятувати Крим, це була Україна. І Україна врешті це зробила. Але ці роки рятування Криму чомусь в нашій історії вони не настільки сакралізуються, як, наприклад, це зробили в той ж самої Росії. Для них Крим – це таке місце святе, вони чомусь згадують Корсунь, Херсонес, Севастополь, вони згадують чомусь про цей свій руський флот і тому подібне. Ми тому, що не приділяли стільки уваги українському Криму, і тепер зараз ми намагаємося надолужувати цей процес. Чи ми не хотіли цим займатися? Ну, слухайте, навіть про кримських татар, про депортацію кримських татар, яка сталася в 44-му році, ми теж почали фактично дізнаватися не так давно масово. Власне, російський міф кримський, він надзвичайно сильний, тому що це регіон
був важливий для росіян. І колонізація Криму, вона відбувалась не лише на рівні, ну, буквально колоній, поселень чи якихось військових застав, так, воєнних, а ще і шляхом вписування Криму в якусь, скажімо так, культурне середовище російське, тобто створення те, що називається, суб'єктивних зв'язків із територією, яку зачищали від корінних народів Криму. Власне, оці от міфи про там славетні перемоги, про те, що от, якщо мій прадідусь там загинув, да, в якійсь кримській війні, в колоніальній війні, значить, от, значить, ми маємо право там на Крим, або власне, як там, ну, в такому форматі. І через це і українське сприйняття Криму, воно часто було через призму російську. Тому що в 19 столітті, на початку 20-го, на піку колоніалізму, піку колоніальних воєн, в принципі, той, хто перший досліджував якийсь регіон, він його максимально намагався і вписати в свою якусь імперську картину. І часто і українські дослідники багато років йшли просто за російськими книжками, за російськими наративами. І я вам скажу більше, вони й досі зараз живуть, але більше трансформуються. Оце от таке, знаєте, небезпечне ставлення, що от кримські татари, от якесь навіть не вороже, а якесь така пасивна, знаєте, відношення до кримської татарської, до кримсько-татарської культури, от трошки зверхнє, так? От кримські татари переважно негативний образ мають там в історичних книжках, навіть підручниках, при тому, що багато вже книжок вийшло про якісь позитивні моменти взаємин там українців і кримських татар, але все одно от якось епізодично, так? От кримські татари з'являються в українській історії лише у вигляді якогось або випадкового союзника, або от, ну, якусь тимчасову функцію виконують, так? А хоча кримські татари – це корінний народ, тобто вони тут були постійно, завжди, так само, як і кримчаки, і караїми, але їм приділяються лише якісь, ну, знаєте, окремі епізоди української історії, що теж не зовсім правильно. І є така ще думка, що у України немає свого кримського міфу, ну, тобто такого засадничого, можна так сказати. І тоді нам що, доведеться взяти тоді кримський міф Керемлит, тобто кримських татар. Ну, або нам, ви ж самі про це сказали, ми ще йдемо трошки в тому російському, в радянському наративі, а свій ми не створили. Ну, дивлячись, який ви хочете міф, тобто мається на увазі, що на які аспекти ми маємо звертати увагу? Героїзувати якусь власну колонізацію Криму чи що з цим робити? Тобто ми ж не можемо, наприклад, замінити російський міф, слово росіяни в цьому наративі на українця і або класову боротьбу на національну визволення. Тобто тут треба структурно міняти розуміння Криму як частину власної історії, а культуру тих народів, які живуть в Криму століттями, власне, як культуру України, а не як трофей, так, який здобувається в результаті якихось війн із супротивником, так? Тобто це от скоріше етика сприйняття Криму як не місце, де ми здійснюємо перемоги, чи місце, де ми відпочиваємо, чи ностальгуємо за якимись дитячими таборами, так, чи стравами гастрономічними. А це от батьківщина спільнот, у яких немає, наприклад, іншого дому, ніж Крим. І це теж дуже важливо. Власне, це і відрізняє корінний народ від національної меншини. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову. Олексій Савченко, кандидат історичних наук та старший науковий співробітник Національного музею історії України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Говорили про створення власної, точніше, навіть не створення, а вже, ну, треба прописати історію кримських татар в загальну історію України, тому що це теж наша історія, це треба розуміти. Ну що ж, як я вже і сказав, сьогодні такий день, коли збіглися дві дати. Це ми згадуємо нам пам'ять саме жертв геноциду кримсько-татарського народу.
З одного боку, а з іншого боку, це день вишиванки. І от знаєте, коли ми кажемо про, тут ми тільки що згадали, що вишиванки є і у кримських татар, і по великому рахунку ми не просто так чіпляємося за ці символи вишиванки, чи там мова, чи якими ми є, або навіть гумор, бо це теж є те, що нас тримає докупи. А, до речі, до гумору ми дуже часто саме і звертаємося для того, щоб триматися купи. І от сьогодні, в день вишиванки, ми якраз про це і поговоримо. Отже, визначаємо цей день щороку, в 3-4 травня. Вишиванка для українця – це є оберіг, і історія, і власна ідентичність. День вишиванки тепер відзначають в понад 100 країнах світу. І не лише українці, а ще українським оберігом і символом є гумор. Як ми вже і сказали, страх паралізує волю і здатність чинити спротив. Тож українці свій страх під час війни побороли сміхом. Такий страшний для росіян Кадиров перетворився в Україні у посміховиська. В соцмережах наші воїни примудряються жартами підбадьорювати тих, хто в тилу. Мемами обросли навіть ракетні атаки росіян по інфраструктурі. І от зараз про цей аспект, про ще наш один оберіг. Олексій Супрун, якого ми всі знаємо під ім'ям Петро Бампер, зараз з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Героям слава! Так, і Сергій Щербаков теж бачимо. О, це концерт, на концерт. Чернігів з нами! Чернігів з нами! Слава Україні! Героям слава! Хлопці, слухайте, я насправді навіть не очікував. Прошу ще раз. Ми на концерті, у нас концерт Чернігові. Тут люди дуже щасливі сидять, бо вони українці. Це правда. Люди дуже щасливі. Як святкуєте День вишиванки? В вишиванках, зрозуміло. Як вас справити? Як святкуєте День вишиванки? Ми прекрасно. Ми вдягнули вишиванки і... Ось Сус, я в вишиванці, Сус у вишиванці. Весь сам в вишиванці. Вам просто не все видно. Зараз у Чернігові з концертом, тому люди щасливі, ну, навірно. Хлопці, я розумію, що дуже може бути погано чути, тому буду казати, ну, максимально зрозуміло і членораздільно, так би мовити. Дивіться, ми говоримо про те, що гумор рятує людей. От сьогодні. Ви це відчуваєте? Люди, вас гумор рятує. Відчуваємо. Відчуваємо. Прям на повну. Прям як ніколи. Як вам вдається? Як вам вдається жартувати? Як вам вдається жартувати? Ну, слухайте, тим більше Чернігів, обстріли. Україна під обстрілами вже який день просто поспіль. Вони як не заспокоюються ракетами, шахедами, кабами, кінжалами і всім іншим. Просто, ну, на телебаченні, ну, не можна, знаєш, цього казати. Але у кожного на очах написано, що їм все одно. Товхим не вони страшні. Ви зараз з концертним туром, як вас зустрічають? У Чернігові? Взагалі. Не попили і вже хорошо. А де побили? Скажіть, де побили? Дівчата тут красиві. Дуже багато. Якщо хтось одинокий, відчуває себе в якійсь області одиноким, хай їде в Чернігов. Тут є дівчата дуже красиві. От якщо б ми подивилися, просто красивенькі. Просто я не знаю, як це ще передати словами. Це не передавати. Це треба бачити. Тоді так. Ми, на жаль, не можемо побачити вашу концертну програму. Про що жартуєте? Про телебачення в основному. Про що жартуємо? Про те, що, ну, двоглавий петух,
ну, люди з двоглавим петухом замість герба, мов, уроди, і все таке інше. Скажіть, будь ласка, чинник говорить вам, що зараз жартувати не на часі? Хто говорить? Ну, подивіться, скільки багато людей прийшло на концерт підтримати нас, ЗСУ, тому ми ж жартуємо не просто раді душі. Ми жартуємо це для якогось великого тіла. Для зборів, для того, щоб допомагати нашим героям і героїням. Люди отримують позитив, а ми отримуємо ще й ми самі отримуємо позитив і отримуємо ще й кошти, які йому підуть на допомогу хлопцям і дівчатам. Оце дуже насправді круто. Ми сьогодні всі фактично на фронті, будь-який цей фронт, але безумовно тим, хто зараз на передовій, найважче. Ми постійно дякуємо хлопцям та дівчатам, які тримають над нами небо. І дякуємо тим, хто допомагає тримати це небо над Україною. Давайте ще раз від Києва привітаємо Чернігів. І слухайте, збирайте гроші, допомагайте. Ми бажаємо вам гарного туру і щоб ви назбирали. Дякуємо вам. Так, щоб ви назбирали перш за все безумовно допомогу. Ну а по-друге, оцей гумор український, який допомагає нам перемагати. Тобто, поки ми сміємося, ми живемо. Дякую вам, хлопці. І дякуємо Чернігів. Дякуємо. Запрошення. Слава Україні. Героям слава. Отже, Олексій Супрун, Сергій Щербаков, Бампер Ісус зараз були з нами на зв'язку з нашою студією. Така у нас вийшла включка. Власне кажучи, зрозуміло, що під час концерту неможливо поговорити нормально. Сподіваюся, що з хлопцями нам вдасться це зробити. Напевно, ми запросимо їх до студії. Чому це важливо говорити, точніше, не говорити, а жартувати? Тому що під час отакої розмови ми намагаємося... ми всі, вибачте за таке слово... Всі знаходимося в одній ситуації. Росія напала на Україну, напала вона не в минулому році, а напала вона ще в 2014 році. Вона розпочала агресію повномасштабну, і ця агресія тільки посилювалася. І в минулому році було повномасштабне вторгнення. Але вони не зустріли, просто коли побачили українців з квітами стоять, зустрічають їхні танки. Ні, українці зустрічали танки джавелінами, українці зустрічали танки зброєю, банками з огірками, ну хто чи міг. Ну і ще, давайте ми продовжимо цю розмову про вишиванку, яка зшиває всю Україну. Російські окупанти стали заручниками власних стереотипів. Десятиліття пропаганди, і росіяни повірили, що українці такі самі мовчазні раби, як і вони самі. Окупанти так і не змогли усвідомити, що російськомовний українець – це не росіянин. Вони не очікували, що їм чинитимуть запеклий спротив навіть цивільні люди. І навряд вони зрозуміють, що їхнє бажання фізично знищити все українське призведе до ренесансу української культури і пробудження українців як нації, політичної нації в тому числі. Далі зі мною на прямому зв'язку Юрій Журавель – це музикант та художник. Юрій, вітаю, слава Україні! Так, не чую. Героям слава! Чую, чудово. Слухай, я насправді, знаєш, оцю програму готував, я хотів поговорити з людьми, ну, яких я знаю, і творчість яких я дуже шаную. Так от, твої малюнки дуже часто, вони діють як зброя. От правда, як зброя. На жаль, ми зараз не можемо показати, але я знаю точно, що якщо хтось захоче подивитися, просто зайдіть в Google, вбити Юрко Журавель, побачите його малюнки, і якщо ви досі цього не зробили, то я вам дивуюсь. Юрко, а що тебе надихає на такі малюнки? Ну, як? Наш український народ і наша боротьба. Зараз останнім часом війна і всі ці події. Буквально за тиждень вийде вже нарешті збірка моїх творів під назвою «Стариця». Це начебто, як з одної сторони, начебто як книжка, але скоріше це буде така шкатулка з листівками, де будуть зібрані «Стариця», якраз от гнів, ненависть і глум над ворогом. От, тобто такий от комок нервів, можна сказати, українців. Просто ворог, знаєш, якби подивився на деякі твої малюнки перед повномасштабним вторгненням, я думаю, що він би не захотів би вторгатися в Україну повномасштабно в минулому році, тому що побачив би свою фактично долю.
Справа в тому, що бачив. От в чому це справа. Угу. Деякі малюнки навіть використовували вони, перемальовували жовто-блакитні ці кольори на три кольори. От, справа в тому, що було всякого. От, бачили вони і добре знали їх. От, не дарма деякі малюнки навіть крали і використовували в виступах. От, все вони бачать, все вони знають і продовжують. Але знаєш, я думаю, що от я не знаю, чи це останнім. Я насправді не знаю, коли ти це малював про Бахмут. Але те, що ти там намалював, те зараз відбувається. От просто зараз, в ці хвилини, відбувається в Бахмуті. Ну, я ж творча людина, я пророк. О, і повітряна тривога. І в Києві у нас повітряна тривога вже лунає, і в Рівному у вас теж. Так, ну звичайно, ми в одній країні живемо. Ну так. Однак, ти ж не тільки малюєш, ти ще й співаєш. Гурт «От Вінта», який я дуже шаную, дуже полюбляю. Остання, знову ж таки, я не знаю, чи це остання пісня, але принаймні з тих, яка була прилюднена останнє, це «Піхота». Так. Зараз модно називати «Крайня», так? Крайня, так, безумовно, «Крайня». І в цій пісні ти таке кажеш, ми своїми жилами зшиваємо країну. Ну, ми сьогодні кажемо про вишиванку, яка зшиває країни. І тут тебе теж такі слова, ми своїми жилами зшиваємо країну. Наскільки відчувається, що Україна зшита так, що його вже не розірвати? Справа в тому, що зараз відчуваю, от, особливо останнім часом, коли ти їздиш десь трошки туди на схід, ми там граємо концерти, весь час обов'язково. Справа в тому, що я просто поясню людям, в мене тато військовий, і я за свій час змінив 8 шкіл. От, весь час в будь-якому підрозділі, в якійсь бригаді, в батальйоні я знайду або однокласника, або сина однокласника, або доньку давнього свого друга. Тобто ти можеш сказати, що навіть там, якщо не кум, брат, сват, вся наша країна от дійсно зв'язана такою ріднею. І іноді такі думаєш, невже це коло спілкування таке в мене, і скрізь оці от люди є, і я весь час їду, чи дійсно наша країна як одна сім'я. І дійсно не дарма, от зараз я останнім часом чогось виникла така ідея, сьогодні день вишиванки, і як говорять, що це код нації. І зараз я подумав про те, що от, до речі, виявляється QR-код, нещодавно знав, з'явився в Японії на основі гри Go. От, і так само щось було пов'язано з якимись там візерунками. І я от думаю про, можливо, в свій час ми колись це втрачали, часів там Атлантиди і Суренжа, і зараз вона, ця штука, відновлюється і набуває нового змісту. Код нація, вишиванки, і в цю вишиванку багато чого закладається. Знаєш, от цікавий момент і моє цікаве спостереження. У нас вишиванка не стала популярною там вчора чи позавчора, вона хоча й поступово набувала популярності, але, ну, принаймні, останні там, ну, починаючи принаймні з 2004 року, після помаранчевої революції, вона стала потроху ставати модною штукою. І мені завжди ще в той час було цікаво, це не зовсім правильне слово, спостерігати на вишиванку реакцію нашого північного сусіда, коли він казав, це якась селянщина, шароварщина, а вони ж ненавидять свою національну ідентичність і оцю свою косоворотку, це ж ригаловка, по великому рахунку, і вони так само до цього і ставляться. Як так сталося, що в нас, от наша народна, історична, там, з давнини, воно все одно дожило до сьогоднішнього дня і стало модною вже, до речі, не тільки в Україні, а в них отак оце, ригаловка? Справа в тому, що навіть за ментальністю ми зовсім різні народи, тому що весь цей час, скільки існує українська нація, ми завжди поважали своє. Ми любили своє пиво, свій сир, свою кухню глибоко, не тільки вареники і все інше. Тобто вона насправді дуже різноманітна. Нещодавно я, до речі, дізнався про лицарську охоту на дров без зброї взагалі. Уявляєш собі, на конях, виявляється, дров в степах ловили руками. От, і потім якісь робили страви. От, до речі, з Клопотенком треба буде потім поцікавитись. Можливо, він теж чув про це. От, і я маю на увазі, що ми завжди цінували своє. А кацапи завжди весь час. От що-нібудь такого заграничного.
чого-нібудь такого, от, такого от загадочного нашого імпортного такого. От. А ми завжди любили, плекали своє, і цим якраз і відрізняємось. І як приємно знати, що ці часи повертаються, і ми починаємо розуміти, що в нашій крутій, глибокій історії є дуже багато цікавого. От я, чесно кажучи, кожного дня дізнаюся, і в мене от навіть волосся такого, якого вже давно нема, дибки стає. От, від слухай, захоплення просто. Мені редактора зараз підказують, що можемо показати оцей твій малюнок про Бахмут. От дивіться, чому така аналогія, пояснюю. Ну тому що Бахмут – це така собі пляшанка, в яку ці всі вагнерівці, чмобіки, кадрові російські військові лізуть. А наші хлопці, козаки, стоять на це все, люльку курить, дивляться і думають, ну давайте ще, давайте. Зараз будемо закривати. Ну, низький уклін редакторам. Так швидко відреагувати, чесно кажучи, це геніально. От, єдина штука, дивись, тут от пляшка цього ігристого вина. І так, відверто кажучи, ще в ті часи, коли ми приїжджали, ще в 2014 році, і наш Бахмут називався Артемовськ. Так. Я не міг зрозуміти, ну йо-майо, це ж так круто звучить. Тобто ігристе вино, Бахмут, тобто це, ну от, так якось так от дійсно по-лицарськи, по-гусарськи круто. Ідеальна назва, насправді для ігристого ідеальна назва. Я думаю, що так воно і буде після війни, коли відновляться всі наші виробничі потужності, і буде і українське ігристе Бахмут. От. І от просто от з кожну пляшку відкриваєш і згадуєш Бахмут, і згадуєш от кожного окупанта, і кожен раз ти згадуєш хлопців і дівчат, які залишили там своє життя і навіки вписали своє ім'я в українську історію. От це насправді те, що заслуговує не просто на пошану, а на вічно наш уклін. Юрко, я тобі дякую. Давай ще більше малюнків, давай ще більше пісень. Я насправді їх дуже чекаю. А остання пісня, крайня пісня. Піхота, блін, вона ну рве душу, і хто її зараз ще раз от послухає, зрозуміє чому. Юрко Журавель – це український митець, співак, людина, яка робить, ну, я думаю, пророцькі малюнки. Тож, краще може бути тільки український ігриста Бахмут. Такими були 45 хвилин. Дякуємо, що ви були з нами сьогодні під час повітряної тривоги. Нагадую, не треба нехтувати правилами безпеки, але треба вірити в наші Збройні Сили, в наше ППО, яке нас захищає, захищає українське небо. З мене звати Андрій Болгаров. Дякую, що були з нами. І, до речі, забув сказати, краще, ніж воля, нічого нема. Заслужений артист України Михайло Грицькан на телеканалі Ukraine World News розпочинають разом з нашим телеканалом всеукраїнський благодійний тур незламною країною «Воля», щоб зібрати кошти для наших захисників. Та головне – не зібрати мільйон, а відчути, що кожна гривня наближає перемогу або стала цеглиною нового будинку, вважає так Михайло Грицькан. Долучитися до збирання коштів, купити квитки на концерт чи дізнатися всі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. В Україні пісня завжди підіймала дух, давала силу і віру перемогу. Піднімаємо дух нації піснею. Підтримуємо Збройні Сили України і кожного українця. Разом до перемоги!